Із раннього рання тут гучно та весело. На широкій галявині кожен знайде для себе розвагу по душі. Школярі змагаються у традиційних українських іграх за почесні звання. Сергій представляє команду, яка посіла перше місце в одній із номінацій. Була лава на лаву. Це з обох команд повинні було перетолкати. От орієнтування було. Полоса препятствий. Что-то связанное с историей. Команде очень понравилось, много эмоций. Тим часом добровольці батальйону «Дніпро-1» приймають присягу на вірність батьківщині. Робити це саме тут вважають знаковим та правильним. Настрій бойовий. Бійці морально, духовно, фізично готові захищати свою батьківщину. Ворог не пройде, перемога буде за нами. Поруч розташувався імпровізований благодійний ярмарок. Представники сільських рад приготували національні багатства та купу смаколиків. Тепер жваво торгують, аби усі зароблені гроші передати на допомогу воїнам АТО. Є у нас такий клуб за інтересами, називається «Умілі руки». Тут вишивки і молодих людей, і вже люди похилого віку. Виручені гроші підуть для наших воїнів-визволителів на АТО. Майже всі тут вбрані у національні костюми. На обличчях – посмішки. Навіть наймолодші тут знаходять розваги до душі. Люблю я Україну і веселе мене настроєння. Люди купують щойно приготовані страви та оглядають справжню військову техніку. А тим часом на сцені – святковий концерт, який нікого не лишає байдужим. Знаєте, мене розпирає. Нам є чим гордитися. Завжди чомусь нас намагалися порівняти, що ми можемо плакати тільки. І говорити про те, що наша хата з краю. Що ми не можемо ні з ким товаришувати і дружити. А насправді в 1648 році об'єднались два народи – татарський і український. І перемогли загарбника. Козаки та козачки гуляють із рання й до вечора. І спека не завада гарному настрою. Адже тут Україна єднає серця. Алевтина Варава, Юлія Мельниченко. Новини 9 каналу.